Доброго дня. Сьогодні неділя, 16 липня, 23 рік. Знаходимося ми на своїй пшениці, вірніше, там, де вона була. Там, де вона була, вже її немає. Скосили ми пшеничку свою, нашу, яка хоч щось дала. Думаємо, що на нулі ми вийшли. Десь як планував я, що вона дасть по 30. Десь вона так і дала до 30, по 30. Страшненька, бідненька. Хто його знає, що було краще задискувати її весною та посіяти в сонях. Ну, для того, щоб набити шишки, щоб зробити якісь висновки. Ми її протримали до збирання, зібрали. Маємо, що маємо. Дякуємо Богу за те, що маємо. За уроки. За все. Дякуємо також тим, хто дивиться. Обов'язково вподобайка, підписка, коментарі. Нагадую, ця пшеничка зарубіжної селекції. Точно у нас два сорти було, артист і актор. Заплутались, що тут посіяно було, Бог його знає, це не так важливо. Посіяно було воно у нас наполовину з добровими, половина, нагадую, для тих, хто перший раз дивиться, та й для себе, щоб в одному відео було все. В першу чергу записую для себе, а кому цікаво, є, кому цікаво. Є в списках відтворення, папочка, пшениця, соняшник і все остальне, все там. Заходите і дивитесь, кому що цікаво. Ілі що було в попередніх відео про пшеницю. Чому вона в нас проблемна. Була вона в нас напополам удобрена пулан селітрою і селітрасан. Візуально по пулану та й по бункерах. Давало краще, так що селітра, ціна була одинакова на добрива, але пулан, по пулану сипало краще. Чому вона в нас проблемна? Тому що вона посіяна по попередньому соняшник. І ми не думали по попереднику про наступні культури. Начудили з гербіцидами, хотіли покраще, а вийшло як завжди. Кому цікаво, подивиться відео. Папки, я ж кажу, все розповідати. Наробили ми, начудили. І маємо ось такий результат. Ось вирвав. Зернина збереглася. Навіть вон. Видно зернину. Але коренево, і це не коренево. Це не коренево для пшениці. Ось. Це не коренево. Вона не, нас не кидала кореневу, тому що тут було. О. Вона, верніше, кидала кореневу, але гербіцид її після дії спалював. Я вже показував відео, коли вона виготувала. Кому цікаво, буде наука. Всі собі робив виводки, виводи. Чи як правильно? Висновки. Не треба заграватися і треба думати завжди про попередник. Не про наступну на попереднику, про наступну культуру, яку ви будете сіяти. Як воно подіє, те, що ви вирощували в цьому році, які ви приміняли гербіциди і всяку хімію, якої зараз занадто багато і занадто недоброякісної ще й. Так що краще з нею не заграватись. Маємо, що маємо, нічого страшного. Буде нам наука і це. Ми свою роботу зробили.
виростили, зібрали. Дякуємо воїнам ЗСУ, що дають нам змогу працювати, робити. Що над нами тут не літають, не стріляють. Задовбали ці орки писати так само коменти там. Ото відео, яке воно до сих пір гуляє в тих сволочей. До сих пір пишуть, я їх видаляю. Задовбався їм відповідати і не хочу, щоб вони були на моїх відео. Їхні коментарі. Але то таке, то ліричне відступлення. Зібрали ми пшеничку, десь вона там дала, що вона дала, порахуємо, може напишемо, а може все. Розпогодилось у нас, прижарює сонце, зайшли ми в тінь, бо на сонці жарко, були дощі, вже не видно, що дощів, але вони допомогли, вон соняшник поруч, але в нього вже покрутилося листя, він загущений, наш соняшник там цвіте, квітне. Але то наступні відео, з пшеницею в цьому році покінчено. На своїх полях ми закінчили збирання ранніх зернових. Лишилося в нас просо і соняшник. Далі буде вподобайка, підписка, коментарі. Дякую тим, хто додивився до кінця. Слава Україні!